Масштабний наступ росіян на територію України, звільнення секретаря РНБО Олексія Данілова та вибухівка в дворі у виконуючого обов'язки міського голови Костополя. Саме такими теми сьогодні піднімемо в засіданні прес-клубу. Як завжди, в ефірі я, Сергій Мініч, та експерт з воєнних та міжнародних стосунків Олексій Кривошеєв. Мав бути Андрій Смусь, але, на жаль, сьогодні його немає, але він морально з нами. Отже, починаємо з першої анонсованої мною теми, а власне, великий наступ росіян, який готується, якщо вірити словам президента Зеленського, то готується він в кінці травня, на початку червня. Про це Володимир Зеленський сказав 28 березня в інтерв'ю американському каналу CBS News. Важливо, що ми всією інформацією ми ділимось з нашими партнерами і говоримо, що Росія буде готувати контрнаступальні дії, і це може бути кінець травня, може бути червень місяць. І до цього ми повинні не тільки готуватися, не тільки стабілізувати, тому що партнери іноді вони дуже радіють, що ми стабілізували, вони тримають за нас кулаки, як то кажуть, і кажуть, окей, у вас є сили. Ми кажемо, ні, нам треба зараз допомога, зараз для того, щоб готувати відповідні бригади, яким прийдеться воювати за нашу землю, особливо в момент контрнаступальних дій, які Росія хоче почати. Олексію, на твою думку, чому саме така заява прозвучала? І, давай так, спочатку, твої думки з приводу цієї заяви, з приводу початку кінця травня, початку червня, наскільки вони реальні? Взагалі нічого дивного, якщо ми згадаємо, починаючи від тих статей, які в британській пресі ще тодішній головком Валерій Залужний давав, потім багато ще так само військових говорили, вони говорили про те, що 23-й рік – це був рік нашого контрнаступу, який би він не був, які би результати він не приніс. А 24-й рік – це буде навпаки спроба атакувальних дій саме військами Російської Федерації, вони накопичують сили. Зараз, після того, що вони собі там назвали виборами президента, у Путіна руки розв'язані, він може оголошувати хоч загальну мобілізацію, хоч що завгодно. І літо, кінець весни, літо – це логічно. Росіяни спробують наступати. Ну, хтось каже там про Харків, хтось каже про там Херсон, хтось каже… Ну, я маю декілька цитат і за напрямками, і за чисельністю, яка готується. І, зокрема, от, за словами Олександра Павлюка, це командувач сухопутних військ Збройних сил України, 22 березня в ефірі телемарафону, він прокоментував, що армія, я зацитую, армія Росії створює нове угрупування із 100 тисяч солдатів, які можуть використати для наступу влітку. Можливо, вони будуть ними поповнювати свої підрозділи, які втрачають боєздатність. Тут це вже є цитата, мається на увазі вони, це армія Російської Федерації. Але така ймовірність є, що на початку літа вони можуть мати певні сили для проведення відповідних наступальних операцій на одному з напрямків. Про напрямки ж говорив уже Інститут вивчення війни. Я, зокрема, за їхніми словами, найбільш ймовірним напрямком, по якому підуть російські війська, це напрямок Авдіївки в Донецькій області. Я так само зацитую звіт Інституту вивчення війни. Готовність російського військового командування залучити до наступу під Авдіївкою батальйон танків вказує на те, що цей наступ є пріоритетним. Російське командування може зосередити свою прогнозовану наступальну операцію наприкінці весни, влітку 24-го року, на заході Донецької області, сподіваючись використати стійке, але незначне просування російських військ у цьому секторі. Ну, дивись, це може бути Авдіївка, це може бути де завгодно.
Наскільки, на твою думку, наші війська готові до того, що 100-тисячне військо піде? Ну дивись, ну 100 тисяч при нинішньому на насиченні фронту військами і нашими, і їхніми, це насправді не так вже й багато. Але питання в іншому. Як на той момент буде вирішено питання з браком артилерійських снарядів? Ну, для нашої армії. Те, да? Для чого, власне, Зеленський говорив про інтерв'ю для американського телеканалу, він говорив якраз про, знаєш, про брак озброєння. Мене в цій історії бентежить один момент, насправді. Я не знаю, чи там Офіс Президента і Президент, чи вони дійсно думають, що там одні заяви, які робляться для там України, для внутрішнього, так би мовити, ефіру, не читаються партнерами і навпаки. Да? Тому що в березні звучала заява, що стан в Збройних силах і ситуація на фронті найкраща там, ніж була 3 місяці тому. Ні, ну в цьому інтерв'ю, якщо ти ж дивився це інтерв'ю? Я читав. Він там сказав, що українці мають людей, мають, але нам не вистачає зброї. На сьогодні на сході нашої держави, де було і є небезпечніше з усіх напрямків України, сьогодні ситуація на сході стабілізована. Наскільки це можливо? А дивлячись на факт дефіциту відповідної зброї, амуніції, з цього факту і дивлячись на те, що ми починаємо готувати бригади до відповідних важливих для нас дій, ми стабілізували ситуацію. Вона краще, ніж 2-3 місяці назад. Я тобі про те, що говорили, що от все, от у нас ситуація стала набагато краще, ніж 3 місяці тому. А і тут звучить «нам потрібно». Да? Тут треба якось визначитися з риторикою. Да, з риторикою моєю, тому що все-таки реальна ситуація непроста. Закон про мобілізацію не прийнятий, мобілізація не йде в тому обсязі, в якому би мало би бути. Снарядів не вистачає, там дрони плюс-мінус 50 на 50 там з росіянами і так далі, і так далі. Тобто проблем є. І проблеми те, що відсутність достатньої допомоги від союзників, те, що ми бачимо вже там майже півроку буксує допомога від Сполучених Штатів, є питання там різні, хтось більше, хтось менше в Європі, але зараз Європа навпаки за останні півроку наростила допомогу Україні, що в свою чергу трошки компенсує недостатність Сполучених Штатів. Тобто оці всі от процеси, вони є, але є купа моментів, які потрібно вирішити в Україні. Питання з мобілізацією. Потрібно, щоб Верховна Рада нарешті прийняла закон про мобілізацію. І тоді буде вирішене питання з багатьма речами, з обмежено придатними, кого на фронт, кого додому і так далі, і так далі. Ну, тобто, зрештою, будь-які чіткі правила не буде того, що ми бачимо, там тих хватають, тих не хватають, да, ну, і тому подібне. Розумієш, ну не можна сьогодні казати, в нас стало все краще, да, а завтра казати, у нас все погано. Ні, дивись, він так не каже. Він каже про те, що да, нам вдалося, бо я дивився повне інтерв'ю, Зеленський говорить про те, що да, нам вдалося стабілізувати ситуацію, і вона дійсно стабільна, якщо порівнювати там за останні там роки. За останні 2 роки нам вдалося стабілізувати, і ситуація стабільна. Але якщо ми говоримо про контрнаступ росіян, то нам потрібно тоді чітко розуміти, що зброя нам потрібна не через рік, через два, а нам потрібна вона вже. Тому що, дивись, я чому підняв це питання взагалі? Бо для мене є своєрідна вилка, і я відверто скажу, навіть ще до кінця для себе не зрозумів, як і сприймати. З однієї сторони, союзники говорять, да, ми вам дамо зброю, якщо у вас буде армія, яка буде воювати цією зброєю. Зеленський говорить, ми не можемо зібрати армію, тому що нам немає що її спорядити, в нас немає там умовно там екіпіровки, в нас немає зброї, в нас немає снарядів і тому подібне. І от для мене, наприклад, от що повинно, ну, цей серії, типу, курка чи яйце, що повинно бути першим? Да? Зброя від союзників чи армія, яка буде воювати цією зброєю? Спочатку треба дати відповідь на одне питання самим собі. Якщо
не дай Боже, союзники кажуть, все, в нас все закінчилось, ми вам нічого не дамо. Що робить Україна в цей момент? Україна каже, окей, ми здаємося, там і так далі. Чи Україна воює тим, що є під рукою? Ну, там, є ще зброя радянського зразка, є ще там... Нарешті закривається єдиний марафон, і за ці гроші купляються патрони там, і так далі. Тобто дати відповідь, що ми робимо. І в цей момент, коли дамо відповідь, що ми робимо, якщо допомоги не буде, зразу з'являється відповідь, що перше, як ти кажеш, курка чи яйце. Тому що окей, немає допомоги, значить вдіваємо в те, що є, ну, і так далі, і так далі. Так, як було це в 2014 році. Це до... Ну, так, як було в лютому 22-го року. Так, але знову ж таки, тут, коли не можна постійно союзникам виставляти претензії, не можна. Тому що... Це інтерв'ю, на твою думку, це претензії? Не то, що, розумієш, от є багато речей неузгодженості в інформаційній політиці, яку веде Україна. А з одного боку, ну, я не знаю, я проти єдиного марафону. І з одного боку ми тратимо купу грошей на непонятно що, згідно останніх соціологічних досліджень в українського суспільства довіра до марафону, по-моєму, на рівні 8%. Ну то навіщо? І є багато таких речей, куди... Знаєш, це мені нагадує, от твої слова, я десь спробую так резюмувати їх, але це абсолютно, якщо хочеш щось задати, можна додавати, я не прикриваю тему, але цієї серії, знаєш, коли ти намагаєшся просити щось, то наведи порядок в себе. Тобто, дай відповідь на питання, наприклад, да, чомусь ми про це мало говоримо, що у нас з економікою? Тобто, у нас економіка перейшла на воєнні рейки чи ні? От що власне, у нас з мобілізацією? Власне. У нас є чітке розуміння, хто кому, це те, про що ти казав. Питання в тому, що, скажи, скільки місяців ми говоримо про закон про мобілізацію? Скоро буде рік. Ну, так, ми ж з тобою двоє розуміємо, чому цього закону по сьогоднішній день немає. Тому що немає сталої більшості, яка готова голосувати. Ми в минулому випуску про це говорили. Так. Що... Але це наша проблема. Це не проблема республіканців в Сенаті, це не проблема Орбана в Угорщині, це не проблема Макрона, Шольца і так далі. Це наша проблема. Це проблема наша. Треба нарешті прийняти нормальний, адекватний закон про мобілізацію, який чітко визначить повноваження ТЦК, який чітко визначить критерії мобілізації, хто йде, як йде, коли йде, хто має право на відсрочку, на яку і так далі. Цього немає. Окей. До закону про мобілізацію внесли 4 тисячі поправок, над якими комітет б'ється вже там 2 місяці. Ну, ти ж розумієш, що таке поправочний прекрасно спам розумію. І тому подібне. Прекрасно якщо ти хочеш заблокувати Верховній Раді закон, то внеси туди багато поправок. Але це наша проблема. 100%. Ні, я до того веду, що от, ти весь час якби... Чи не здається тобі, бо в мене складається враження, що таким, ну, от умовно, от про ці проблеми, про які ми зараз говоримо, внутрішні проблеми України, що Зеленський так намагається ніби сидіти в теплі, ну, його, умовно, йому включили єдиний марафон, і він от сидить, дивиться єдиний марафон і думає, що все ок, і там умовний Єрмак йому про це не говорить, про те, що, друже, та тобі не дадуть нічого, якщо ти не вирішиш цієї проблеми, цей... Знову ж таки, питання повноважень конституційних Дивись, і тому подібне. Справа в тому, що, от як говорив один мій товариш, який мав відношення до одного з попередніх президентів України, сказав, що ти не уявляєш, в якій інформаційній бульбашці знаходиться президент. Але, знову ж таки, це проблема самого президента. Цього, попереднього, минулого, позаминулого і так далі. Вони створюють собі оточення, яке або критикує його дії і каже, ні, там, ну, не знаю, там, Віктор Андрійович, Петро Олексійович, там, Віктор Федорович чи Володимир Олександрович, тут ви робите не то, того, що насправді ситуація така. Чи навколо люди, які кажуть, ні, ви самий класний, ви ні, ну, взагалі там... В даному там, випадку, так... наскільки я розумію, то ми маємо ситуацію, коли ти самий класний. Але це оточення сформував сам президент. Він несе на це відповідальність. Якщо так, як ти кажеш, то це його відповідальність. Він прибрав тих, хто міг би критикувати,
і поставити це. Як я навмисне повторив прізвище, це ім'я по батькові всіх попередніх, тому що вони так само, Янукович жив так само в інформаційній бульбочці, Порошенко так само, йому так само розказували, там буде Томос і все, і другий термін там і так далі. От і добре, дивися, але нас ми звертаємо. Я вертаюся до прононсованої теми. 100 тисяч солдат Російської Федерації. Авдіївський напрямок, він не такий широкий. Тобто це буде доволі сильний кулак. А хто сказав, що це буде Авдіївський? А чому це? Зараз тобі скажу, хто це сказав. Це сказав Американський інститут вивчення війни. Дивись, ну можуть росіяни поміняти? Можуть. Ну, окей, добре, не Авдіївський. Будь-який інший напрямок. Зеленський чітко говорить, ребята, у нас не так багато зброї, щоб вистояти. Це означає, що ми не вистоїмо? Ну, умовно, що я хочу почути? Твою думку, я потім в кінці скажу свою. На твою думку, треба пакувати валізи чи ще ні? Треба готуватись до війни. І те, що я весь час кажу, треба кожному знайти або готуватись до свого місця в цій війні. Вона не закінчиться завтра. Вона може там. Ми можемо в 24-му році втратити якісь території. Цілком можемо. Ми можемо відвоювати якісь території. Цілком можемо. Це війна нового типу, якої ще не було в історії. Не було такого застосування масового дронів, рейбів і так далі. І так далі. Ми пишемо підручники нової війни. Що буде? Знаєш, от. Якщо ми говоримо про інститути вивчення війни, чи то британський, чи то американський, то потрібно не забувати, що обидві ці поважні структури, де сидять хороші аналітики, давали нам 72 години в 22-му році. Далі перехід на повстансько-партизанську війну. Паніки не треба, все ок. Ні. Ми повинні чітко, але при цьому ми повинні чітко розуміти, що президент має навести лад в країні і вирішити ті проблеми, які стоять, а вже після того йти по світу і розповідати, потрібно, що всі потрібно зняти гуляє. Рожеві окуляри, розтоптати їх бажано, щоб їх не було бажання їх надіти, і спокійно готуватись далі. І починаючи від керівництва держави. Ну, треба розуміти, що без наведення порядку, ми 100-500 разів говорили і про яйця по 17, і про і багато чого. Тобто один напрямок – це наведення ладу всередині, інший напрямок – посилення дипломатичного тиску на союзників для того, щоб більше було зброї. Але саме цікаве, що ці напрямки, вони між собою пов'язані. Тому що ні в Сполучених Штатах, ні в Франції, ні в Німеччині, ні в інших країнах Європейського Союзу чи в Британії там точно сидять не лохи. У них дуже хороша економічна розвідка, військова розвідка і так далі. Вони знають все, що у нас відбувається. І не бачачи достатньої активності для наведення порядку всередині, відповідно, не буде зростання активності для допомоги ззовні. Тому що цієї серії. Просто я от мовчу, киваю, якраз для тому, що, в принципі, дуже багато речей, які ти говориш, я з ними десь погоджуюсь. І це, знаєш, із серії ви спочатку вирішіть свої проблеми внутрішні, а потім приходьте до нас і розказуєте, що нам робити. Бо виходить так, що Зеленський замість того, щоб вирішити проблему з, ну, я вже 150 разів казав в ефірі про там який-небудь патронний завод чи ще щось таке, да? Вирішити проблему оцих журнал на журнал, журнала, обліку, оці совковщину цю з армії забрати. Зрештою, навести лад з тим, кого мобілізовують, як мобілізовують, яка має бути процедура, тобто мають запрацювати ці рекрутингові центри, про які всі говорять, але чомусь цього нема. Замість цього Зеленський йде на американський телеканал і каже, росіяни нападуть, якщо ви нам не дасте зброю, то росіяни будуть марширувати по там Празі, образно. Так не можна казати, у нас тепер немає, у нас є така війна. Ні, немає війни. Сполучені Штати Америки допомагають Україні, ми вдячні суспільству і двосторонній підтримці, але війни в Сполучених Штатах Америки немає. Але вона може прийти і в Європу, і в Сполучені Штати Америки. В Європу дуже швидко вже ракети залітають на територію незалежної Польщі. Російські ракети залітають. Раніше вони там ще й падали, але нам не вірили, а тепер вже факт конкретний, що ракета залетіла і вилетіла, і всі кажуть,
якщо щось ми будемо захищати. Що таке ми? Ми, в моєму розумінні, це НАТО. НАТО – це солдати Сполучених Штатів Америки. І тому не можна казати, у нас немає війни. Вона дуже швидко прийде. Справа в тому, що от, останні заяви, навіть про деякі ми тут говорили, там заяви Макрона стосовно там підготовки до війни, буквально позавчора Дональд Туск заговорив про те, що Європа має готуватись до великої війни і так далі. З одного боку, це плюс, тому що до Європи нарешті дійшло, що війна стоїть у них на порозі. І якщо в Україні, не дай Боже, не вийде відбитися, прийдеться воювати їм. Це одна, ну якби, оця позиція зі знаком плюс для нас, що вони нарешті це. Але є один момент в цьому. А якщо вони раптом не дуже сильно будуть в нас вірити, да, то вони почнуть, то вони не перестануть давати нам зброю, тому що їм треба буде в нас самі. Вони будуть готуватись самі. І оце є отой такий от момент, такий, знаєш, дуже небезпечний. Навіть не так, шаткий, ну такий от щось, знаєш, з яким треба дуже обережно. Тобто потрібно все-таки сказати, ми можемо, ми точно це зробимо, але давайте швидше нам. Бо якщо умовно в уряду Польщі чи в уряду Німеччини буде стояти питання, от вони запустили завод, там з виробництва артилерійських боєприпасів. І в них буде стояти питання, чи пару ешелонів відправити в Україну, чи пару ешелонів відправити в свої склади, то от ми маємо вести себе так, як країна, щоб в них не було б питання. Звісно, пару ешелонів в Україну, а не пару ешелонів собі на склад, бо хто його знає, може через 2-3 роки вони знадобляться. І, можливо, якраз одне з таких елементів, ну я тоді для того, щоб резюмувати першу тему і перейти до другої, скажу декілька ще слів те, що я думаю. В принципі, Олексій, ти десь висловив всі ті думки, що і в мене були, да? Ключове – це досить дивитись єдиний марафон в рожевих окулярах і думати, що все класно. Насправді ні. Президенту пора, так само як глядачам нашим, пора зрозуміти, що Росія – це все-таки потужна армія, з якою ми воюємо. Але президенту також треба зняти окуляри і зрозуміти, в армії потрібно наводити порядок. Тому що той ура-патріотизм, який був на початок 22-го року, на початок повномасштабного вторгнення, його вже зараз немає. Потрібна системна робота для того, щоб цього всього... І, ну, умовно, негатив від того, в якому стані зараз армія, він вже перекрив ту хвилю патріотизму, ту хвилю піднесення, яка була. Та? Можливо, якраз через те, що ми чуємо багато випадків, навіть не те, що чуємо, а є багато фактів про негативу в армії, можливо, ми зараз і бачимо проблеми з мобілізацією і тому подібне. Тому що наведи в цьому порядок і дивись, українці почнуть хотіти воювати, захищати свою країну. А вже тільки тоді, після того, як ти наведеш порядок, тільки після того ти можеш йти і звинувачувати американців, європейців в тому, що, мовляв, ви нам невчасно зброю подаєте. І, можливо, шлях наведення порядку – це звільнення, ну, один із напрямків – це зміна керівного складу, в принципі, силового блоку. Ми вже колись говорили про те, що був звільнений Залужний і призначений Сирський. І от минулого тижня ми отримали чергове повідомлення, а саме президент України звільнив Олексія Данілова з посади секретаря РНБО. Сьогодні продовжив перезавантаження системи управління нашою державою. Є кадрові заміни. Я вдячний Олексію Данілову за роботу на посаді секретаря Ради національної безпеки та оборони України. Він переводиться на інший напрямок. Про це пізніше. Новим секретарем РНБО я призначив Олександра Литвиненка. Він поєднає свій досвід керівництва Службою зовнішньої розвідки України із завданнями, які є перед Радою нацбезпеки і оборони. Новим керівником зовнішньої розвідки став Олег Іващенко. Він має відповідний досвід.
Загалом очікую зміцнення стратегічних можливостей нашої держави прогнозувати і впливати на процеси, від яких залежить національна безпека нашої держави. Зміцнення України і оновлення нашої державної системи на всіх напрямках буде продовжено. Я зараз ввімкну те, як президент пояснює це звільнення, і далі ми поговоримо. Сьогодні продовжив перезавантаження системи управління нашою державою. Є кадрові заміни. Я вдячний Олексію Данілову за роботу на посаді секретаря Ради національної безпеки та оборони України. Він переводиться на інший напрямок. Про це пізніше. Новим секретарем РНБО я призначив Олександра Литвиненка. Він поєднає свій досвід керівництва службою зовнішньої розвідки України із завданнями, які є перед Радою нацбезпеки і оборони. Новим керівником зовнішньої розвідки став Олег Іващенко. Він має відповідний досвід. Загалом очікую зміцнення стратегічних можливостей нашої держави прогнозувати і впливати на процеси, від яких залежить національна безпека нашої держави. Зміцнення України і оновлення нашої державної системи на всіх напрямках буде продовжено. Отак. Тобто це зміцнення країни і оновлення на всіх напрямках. Принаймні так це пояснив Олексій. Що думаєш про це звільнення Данілова? І на твою думку, чи дійсно це підсилення наших стратегічних напрямків? Дивись, мені видається плюсом те, що туди призначений військовий. Литвиненко – керівник служби зовнішньої розвідки і, в принципі, замість абсолютно цивільного Данілова, можливо, ну, в цьому логіка є. Да? Але я не розділяю оптимізм президента в тому, що він говорить перезавантаження державної влади. Да? Ну, тому що минулого тижня були ще звільнені два радники. Там, два радники. Не два, там два, три чи чотири радники, я читав, що... Два. Шефіра. Ну, Шефіра, але це не радник Єрмака. Два радники Єрмака – це Андрій Смірнов і Олексій Дніпровський. І в п'ятницю, по-моєму, було повідомлення про те, що ще був звільнений Шефір. Але, ну, розумієш, ну, звільняти радників, ну, окей. Там ще... Ні, ми зараз дивися, радників зрозуміло, що радники, вони настільки впливають, настільки дивись, не впливають. Звільнення самого Данілова, ну, не тягне на перезавантаження всієї державної... Перед цим був звільнений Залужний. Дивись, головнокомандувач. Добре, я задам тобі одне питання. Одне єдине. Хто реально керує процесами в Україні зараз? Офіційно чи реально? Реально. Єрмак. Єрмак. Все. Але його ніхто звільняти не буде. Ну, то, знаєш, ну це таке, це типу про очі. Звільняти радників, там, ну, Данілова і так далі. РНБО – це важливий орган, але якщо ми говоримо про економіку, то це Кабінет міністрів. Якщо ми говоримо про законодавчу гілку – це Верховна Рада. Але і там, ну… Це сумно, дуже ти, сумно. Ти Дениса Шмигаля, який, якщо хто не знає, це наш прем'єр-міністр, давно бачив. Ну, десь в інформаційному полі. Бачив його, я тобі скажу, і десь, напевно, що в кінці минулого тижня я його бачив в інформаційному полі з виступом про те, що Верховна Рада буксує і дуже і треба думати, як перезавантажити Верховну Раду. І він говорив ще про те, що телеграм-канали от, не подобається, як вони пишуть про уряд. Ну, от. Да, економіки там не було, хоча ну, прем'єр-міністр відповідає за економічний блок. У нас важливіші і серйозніші проблеми, які не відносяться до діяльності Ради національної безпеки і оборони. Я маю на увазі блокування кордону польськими фермерами, яке продовжується.
В нас є проблеми з економікою, яка у нас є проблеми з енергетикою. У нас колосальні проблеми з економікою, і будемо відвертими. От те, слухай, країна-агресорка, тобто Росія, на початку 24-го року чи в кінці 23-го повністю перевела всю свою економіку на військо на воєнні рейки. Тобто там є держзамовлення на воєнні об'єкти. Ну так. Дивись, ми країна, яка захищається, на яку напали і мали б умовно там з другого дня перевестися на воєнні рейки. У нас я не чув ніколи таких понять, як там перепрофілювання підприємств. Ще ну таке. Давай припустимо. Ми гасимо пожежі. Дивись, давай припустимо, що в цілях безпеки нам про це не говорять. І ми насправді з тобою зовсім не праві. І там заводи будуються. Да, як колись мені написали під якимсь там з наших ефірів коментар, що тобі ще скажи, може вам ще дати чіткі координати, де вони будуються? От, да, десь приблизно так. Але тоді виникає одне питання. Що робити з тим, ну, з тим розривом, який існує між припущенням, що все добре, і тим, що щодня чуєш, коли спілкуєшся з там знайомими військовими? Так, солдати, які говорять про те, що вони можуть на артобстріл там з 10... Статистика за березень, якщо я не помиляюсь, була 1-7. Якщо ми говоримо... З 7 залпів, які прилітають в наш бік, так, ми можемо дати один відповідь. О, тобто... Очевидно, заводи будуються, що ж тут скажеш? Дивись, можливо, через те, що, не знаю, вже є якась там... скептицизм, ну, втома і так далі. Ти сьогодні взагалі дуже песимістичний. Я слухаю тебе. Я ж кажу, можливо... Давай зараз Данілова швиденько пройдемо. І останню тему на сьогодні ми якраз от позитиву додамо. Добре, давай так, щоб не було все в чорних тонах. По першій темі я тобі скажу, що навіть якщо 100 тисяч рухнуть на будь-який напрямок, ми все одно відіб'ємося, можемо якусь там частину території втратити, але біди не буде. І коли там хтось починає розказувати, там Київ в оточенні, там Харкова немає і так далі, це все дурня повна. І якщо подивитись інтерв'ю Сирського, то Сирський багато в чому от, якби, говорить по толку, просто як військовий. Якщо говорити про другу... Звільнення тему, Данілова. Да, звільнення... Це перезавантаження влади. Та ні. От просто ні. І знову ж таки, Залужний так і не доїхав до Британії. Ще питання, чи Данілов доїде до Молдови. Ну, до Молдови ближче. Але ну хто його знає? Ну все може бути. Да. Ну я абсолютно щиро вважаю здоров'я Даніла. Просто про Залужного ми так і не чуємо про його призначення. Ну тобто його анонсували, але віючу грамоту він ще не отримав. Ні. Я задля того, щоб резюмувати рішення про відсторонення Данілова, знаєш, Олексій, ти там навколо цього всього ходиш, але це чітко так не формулюєш. Я до того веду, що такі кадрові рішення, як зміна радників, звільнення секретаря РНБО, це скоріше перестановка ліжок, які не вирішує абсолютно нічого. Бо найбільша проблема, яка наразі є в Україні, вона має прізвище інше, і от з цією проблемою варто щось робити. Я зараз абсолютно, і це прізвище точно не Зеленський, для того, щоб зняти будь-які там трактування, що я натякаю, що Зеленський не правий чи ще щось. Ні, ну тут ще важливий момент. Зеленський загально обраний президент. Нехай він ним залишається, його, слава Богу. Його не можна звільнити. Ми зараз говоримо про ті посади, які можна звільнити або указом президента, або рішенням Верховної Ради, або рішенням прем'єр-міністра. Переходимо до останньої теми, а вона останньої на сьогодні, а вона ну також така доволі специфічна, але тим не менше вона абсолютно місцева. В кінці минулого тижня, якщо не помиляюсь, то в четвер, на подвір'я, в ніч, середина четвер, на подвір'я виконуючого обов'язки міського голови Костополя
кинули, підклали дві гранати F1, наскільки я пам'ятаю. Поліцейські встановили, що внаслідок вибуху, який стався о 3-й годині, пошкоджені ворота приватного будинку та службовий автомобіль «Шкода», який був припаркований на вулиці за парканом. Слідчі розпочали досудове розслідування за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме умисне знищення або пошкодження майна, що належить службовій особі чи громадянинові, який виконує громадський обов'язок у зв'язку з їхньою службовою чи громадською діяльністю, вчинене шляхом вибуху та незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Поліцейські розглядають різні версії скоєного злочину, зокрема й пов'язані з виконанням посадовцем службових обов'язків. Зловмисника встановлюють. Зловмисника встановлюють. А тим часом місцеві, вони знають все, зразу винесли, ухвалили рішення, хто ж і за що. Ну і, зокрема, сусіди говорять дуже просто. Давид Дідух не поділився, тому кинули гранату. Не все так просто. Ти що знаєш, ти чув про... А тоді я два слова розкажу, що я знаю, а тоді, можливо, ти мене поправиш. Давай так. Дивись, я просто хотів би сказати, що Костопіль і Костопільщина – це дуже унікальне місце. Вона не схожа на всю іншу Рівненщину і навіть не схожа на всю іншу Україну. Для прикладу, в Костополі народився батько Володимира Вольфовича Жириновського. Корні його з Костополя. Біля Костополя був перший штаб Української повстанської армії. Коли дикі 90-ті, те, що ми називаємо дикі 90-ті, у всій Україні вже давно закінчилось, навіть закінчились на Донбасі, де вони були найдовше, в Костополі дикі 90-ті не закінчуються ніколи. Ну, і вони далі тривають. Вони далі тривають. Вело мера. І якщо ми говоримо... От я вважаю, що характеристики, фізичні, характерні по навикам жителів Костополя і Костопільської громади мають привернути увагу ТЦК, тому що вміння ставити розтяжки і метати гранати – це дуже класний навик. Я думаю, що там можна було би сформувати не одну штурмову роту. Це якщо так жартома. Да. А якщо... Давай серйозно, хто... Почнемо з того. Ти погоджуєшся з тим, що кажуть сусіди, що ні. Це за депутат, за його діяльність як ВО мера? В певному контексті, але тут не можна застосовувати «не поділився». Ні. Костопіль був... Дозволь, я тобі розкажу свою версію, ти поправиш. Добре? Давай. Версія така. В Костополя є дві умовних групи впливу, які між собою борються за цей вплив. Одну з них представляє Давид Дідух тере Олексій Косолюцький, друга – Василь Кльоп тере Євген Денисюк. Коли Дідух, Денисюк пішов на пенсію, там чи по стану здоров'я склався повноваження, Дідух почав звільняти людей Денисюка, які... в яких був зацікавлений умовний Василь Кльоп, то це не сподобалось групі Кльопа. І от останню краплею стало звільнення зятя Денисюка, головного лікаря лікарні, який просто не дали 3 дні до закінчення контракту допрацювати, тут на тобі от розпорядження, ти не гадяй, іди з вовчим листом, квитком. От мені здається, що ця граната – це відповідь на те, що Дідух дуже агресивно почав розставляти своїх людей на посади, які умовно є хлібними для іншої групи впливу. Дивись. Згоден з усім, я тільки додам пару штрихів. Чим ще був унікальний Костопіль? Тим, що Євген Денисюк, міський голова, який в минулому році написав заяву про складання повноважень, він був міським головою з 1998 року. 25 років. Група Денисюка Кльопа, як ти кажеш, да, вона тримала Костопіль. І в другої групи нічого не виходило. Ну, там, з перемінним успіхом. І коли Денисюк вже написав заяву і «я устал, я ухожу», да, фактично інша група почала під себе підминати те, до чого вони не мали доступ 25 років. І ти правий, я думаю, що погоджуюсь з тобою, що це був такий останній бій, це зять Денисюка і посада головного лікаря. І в Костополі не вміють інакше вирішувати проблеми.
ну, інші люди якось там, не знаю, ведуть переговори, там, в суди ходять, там, ще щось, якісь схеми, домовленості. Це в Костополі все вирішується стволами і гранатами. Ну, тут і все. Тобі любий костопільський пацан розкаже, хто, де, як і з ким. Але все-таки, я думаю, ТЦК треба дуже добре придивитися до Костополя. Ну, сподіваємося, що це ТЦК туди заїде. Я на завершення нашої програми дам тільки одну ремарочку, додам, що все те, що ми сьогодні говорили в ефірі, те, що ми говоримо в рамках прес-клубу, це абсолютно наші думки, наші суб'єктивні судження, тому... Це я про всяк випадок згадав про твою фразу про камеру, в якій ми разом будемо сидіти, і про те, що ми говоримо, що за цим вибухом можливо стоїть група Василя Кльопа та Євгена Денисюка, для того, щоб нас не звинуватили, що ми тут без вироків починаємо називати прізвища. Це суб'єктивна оцінка, суб'єктивна думка. Єдине, знаєш, що хотів би додати, це, от дивись, авторитарна, безальтернативна влада не має значення, чи вона в межах одного міста, чи вона в межах країни, завжди має один той самий результат. От 30 років Путіна в Росії, і це вибухи, це теракти, це те-те-те, і 25 років Денисюка. Я не кажу, що Денисюк поганий. Але тоді, коли існує модель, авторитарна модель, де ніхто ні з ким не домовляється, де є я, моя бригада і все остальне, от завжди результати такі. І якщо в результаті оцих всіх розборок просто зміниться група, але не зміниться принцип вирішення то проблем, буде та сама історія, то буде все те саме. З іншої сторони. Ну, просто гранати будуть летіти не з цього двора в цей, а навпаки. В якийсь інший. Але вони літають. Ну, і на завершення я додам так само, що сподіваюся, що той шлях, на якому сьогодні стоїть Україна, він не призведе до наслідків авторитаризму і тому подібне. Тому що, коли ви звільняєте людей другорядних, то не забувайте звільняти і тих, від кого дійсно щось залежить, якщо ви хочете змінювати щось в цій країні. Як казав Кузьма Скрябін, якщо запахло голубизною, добре придивися, хто поруч з тобою. На цьому завершуємо наш ефір. Це був прес-клуб. Мене звати Сергій Мініч. Тепер навпроти мене Олексій Кривошеєв. Не перемикайтесь і коментуйте наші ефіри.